Добрий день. Меня зовут Роман Варшніц, я журналіст. Скажіть, будь ласка, а на підставі яких документів ви тут ведете торговлю? Нету. Немає документів? А чому ви здійснюєте? Ви являєтесь суб'єктом підприємницької діяльності? Ми своє подаємо. Яке своє? То що ви? Ну так і вас не звільняється від сплати податків. Ти дам мікрофон. Ми плачемо за землю загалом. Ні, ви повинні сплачувати податки. Підприємницька діяльність в Україні здійснюється лише за умови державної реєстрації та сплати відповідних податків та зборів. Ви на ваші спаємося? Ні, ну як ви спаєтесь? Ми зараз визвемо поліцію і будемо складати адміністративний протокол на вас. Тому що, за моєю інформацією, ці ринки обходила місцева влада, і коли вони обходили ці ринки, ви всі спрятались і не показували свою діяльність. Але коли вони виходять, яка різниця? Яка різниця? Ви не маєте права тут торгувати. Ви не маєте права тут торгувати. Немає? Тобто у вас... Ні, ви... Проблема яка? Проблема в тому, що ви здійснюєте незаконну підприємницьку діяльність. Значить, заберемося, щоб люди... Ну, ми зараз викликаємо поліцію і будемо до складання протоколу. Нікого ніхто не поганяє, просто просять... 35. Я поняла, 50 копійок. 50 копійок дає, то буде 35. Дальше... Я теж від нього. Ну, яка вам, не важно, хто мене сюди прислав. Яка різниця, прислав мене, не прислав. Так це звільняє. Просто я вийшов. Ситуація состоїть в тому, що ви незаконно торгуєте. Это... Тут незаконно всі торгують. Ну давайте зараз поліція всіх перевіримо. Добрий день. Мене звати Роман Варшніза. Я знаходжусь у місті Чорноморськ, Одеська область. Незважаючи на те, що я повідомив, що я викликав поліцію, люди продовжують торгувати. Для своєї торгівлі не використовують автомобіль, державний номер ВН-7415РО. Да. Добрий день. Добрий день. Поліція Чорноморська, інспектор Чорноморська. Ви якісь документи у вас? Ні, ми своє подаємося рода, то що вилащує. Узгодження якісь? Ні. Ну, всі торгують, ми стали торгувати. Який закон дозволяє своє торгувати без дозвільних документів? Ну, я юридично не підкований. Ну, так треба дізнатися. Незнання закону не звільняє від відповідальності. Ну, я що ж вам говорю, винуватий справлюсь. Так якщо ви спаєте, поліція повинна складати зараз протокол за 164 статтю КУАП та направляти матеріали до суду. Може на перший раз предупреждення? А там ця стаття КУАП не передбачає попередження. Звичайно. Ну. Поліцейські вагаються та не знають, за якою статтею Кодексу про адміністративне правопорушення складати протокол. Адже, на мою думку, це порушення порядку провадження господарської діяльності. Поліціянти вважають, що це 160-та торгівля з рук у нестановлених місцях. Ну, у будь-якому випадку, у цих 160-та і 164-та стаття КУАП передбачає конфіскацію об'єктів торгівлі. Як це будуть зараз робити поліціянти, подивимося. На місці прибула представник жилищно-комунального підприємства міста Чорноморськ, яка роз'яснює особам, які торгують на основних містах, що у місті Чорноморськ є погоджений план розташування торгових об'єктів, і якщо до них звернутися, то вони покажуть, в якому місці є можливість здійснювати торгівлю і не нариватися на штрафи, на протоколи. І сподіваємося, поліціянти завершують складання своїх протоколів. Про прийняте рішення нас буде повідомлено. Роман Варшніза, Альтернатива ОРГ.